Нові українські військові однострої українці мали змогу побачити 24 серпня у Києві на військовому параді, присвяченому 25-й річниці Незалежності України. Тоді нові елементи військової форми одягу викликали чимало як позитивних, так і суперечливих відгуків. Однак у формі завжди є глибокий зміст. Розкрити його та розповісти про особливості нового однострою майбутнім та діючим офіцерам у Національній академії сухопутних військ, що у Львові, днями приїхали самі розробники. Одним з головних ентузіастів групи волонтерів є відомий український журналіст Віталій Гайдукевич. Мета подвійна. По-перше, спроба детально пояснити, що таке є ребрендінг Збройних сил України, чому новий однострій, котрий був презентований на параді, чому він саме такий, які елементи є складові, який повний набір предметів. До певної міри, як їх носити, якщо ми встигаємо по часу, то також на цьому ставимо акцент. І друга мета – вийшла книга «Історія українського війська». І виходить так, що форма – це, власне, форма, а наповнення цієї форми – це ось суть. А суть полягає в тому, що українці на загал як громадяни і природно, що і вояки Збройних сил в своїй масі, за винятками нечастими, ми не знаємо історії українського війська. Під час зустрічі із курсантами волонтери розповіли про історію та етапи створення нових зразків одностроїв і ознайомили присутніх із варіантами нових відомчих нагород. До слова, зустрічі відбулись не лише у пункті постійної дислокації навчального закладу, але й на полігоні, де зараз триває польовий вишкіл майбутніх офіцерів. Окрім нових військових одностроїв, курсантам та офіцерам навчального закладу було презентовано книгу з історії українського війська. Це видання курсантам представили науковий редактор, співробітник науково-дослідної частини історичного факультету Київського національного університету Василь Павлов та співавтор видання, завідувач кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ, доктор історичних наук, професор Андрій Харук.